Міністр закордонних справ Швеції Карл Більд обговорив ситуацію у Криму з українською владою. Він зустрівся з виконувачами обов'язків міністрів, спікером парламенту Олександром Турчиновим та лідером УДАРу Віталієм Кличком. Запевнив, що у скрутній ситуації Швеція готова економічно допомогти Україні. Сподівається, що наша держава незабаром почне стрімко розвиватися. Більд також відвідав Майдан Незалежності, де поклав квіти у пам'ять бійців Небесної Сотні. Більд зазначив, що Росія вже отримала чимало проблем через свої дії, наголосив, політичний і дипломатичний тиск на Москву посилиться. Євросоюз підтримує територіальну цілісність України, а Росію закликають повернути війська у місця своєї дислокації та почати діалог з українським урядом. Росія має повернути свої війська у місця дислокації. Ми чітко дали зрозуміти, якщо цього не станеться, то Росія заплатить за це політичну ціну. Головне зараз – посилити тиск на Росію з метою повернення своїх військ. Але російський уряд також повинен спілкуватися з українським. Міжнародні спостерігачі мають підтвердити факт повернення військ.